Розрита та перекрита на площі Петефі півроку тривають ремонтні роботи. Розпочали їх у вересні минулого року. Першочергово тут замінили застарілі газопровідну, водопровідну та каналізаційні системи. Євгенія працює в магазині одягу на площі Петефі. Розповідає, шум, котрий створює техніка та пилюка, заважають працювати. Через перериті пішохідні частини кількість клієнтів зменшилася. Яка в нас була кількість клієнтів, зараз їх немає, тому що, як ви зараз бачите, пройти можна, а до того були траншеї викопані, ну просто вийти було нереально. Ми мусили проходити через піддони, які нам ставили. Зараз хоч трошки закопали, але все рівно пилюка піднімається на 2 метри, те все піднімається, йде в мази. Не можна ні двері відкрити, нічого. Мешканці міста також незадоволені незручностями та тривалістю робіт. Дуже довго і жахливо. Працюємо, так? Так, ну та скільки можна. Скажіть, а чи зручно вам ходити оцими пішохідними? Та жахливо, ну не хочеться навіть сюди йти. Зручно і незручно. От, ну незручно, тому що видно чому, але дуже зручно, тому що видно, що міняється і міняється добре. Де зручно? Тут ходити не можна, не то, що і велосипедом. Завершити роботи на цій частині площі Петефі повинні до кінця 2018-го, каже Володимир Бабедорич, директор департаменту міського господарства. Точної дати поки що не називає. Тривалість роботи буде залежати від погодних умов. Згідно того, про чи визначений кінця вітального каменю? Визначений до кінця цього року, передньої частини площі Шандоропетові. Якщо будуть дожі, по 2-3 неділі, відповідно, цей термін на 2-3, а то й 4 неділі, він буде відтермінований. Оновлення підземних комунікацій тут завершили, каже Володимир Бабедорич. Зараз підрядник займається облаштуванням благоустрою цієї частини площі.